центре Киева на Печерске горел многоэтажный дом. Огонь охватил площадь почти в 100 квадратных метров. Детали происшествия и его последствия расскажет с места события наш корреспондент Кристина Быковец. Кристина, приветствуем тебя. Какие подробности сейчас на месте пожара? Добрий ранок, Сашо. Центр столиці, Печерський район, вулиця Панаса Мирного. Сьогодні вночі в осій багатоповерхівці сталася досить така сильна пожежа. Осередок визгорання знаходився на 9-му поверсі багатоповерхівки. Очевидці нам повідомили, що вогонь досить таки швидко розповсюдився по всьому даху і охопив майже 100 квадратних метрів. Пожежу зараз вже загасили, однак, як ми можемо бачити, мансарди на 9-му поверсі будинку досить таки сильно обгоріли. І зараз ще досі поруч будинку стоїть сильний запах гарі. Вночі на місці тут працював оперативний штаб ДСНС. Пожежу гасували близько 60 осіб вогнеборців та 10 машин спецтехніки. Також на місці працювали поліцейські та чергували карети швидкої допомоги. На щастя, мешканців цього будинку вчасно евакуювали, обійшлося без потерпілих. Причини ж возгорання ще встановлюють правоохоронці. На цю хвилину у мене вся інформація. Саша, Катя, передаю вам слово. Спасибо тебе большое, Кристина, за подробности, за проделанную работу. Кристина Быковец, наш столичный корреспондент, только что была в эфире нашего телеканала.